Сполучені Штати Америки тільки закашляли, але хоманить весь світ. На Уолл-стріт черговий обвал біржових індексів, зниження кредитного рейтингу США одним із найвідоміших у світі агентств S&P та європейські боргові негаразди вже призвели до падіння вартості активів в Україні. Простих українців на горі просять не здіймати паніку і не квапитися здавати валюту. Пояснюють, синхронність фінансових проблем в Європі та США – запорука незначних коливань курсів долара та євро. Марія Васильєва про фінансові очікування. Перша торговельна сесія на біржах після зниження кредитного рейтингу у США віддзеркалила тривожні очікування інвесторів. Це катастрофа, це як фінансове цунамі, цілковита втрата впевненості. Сьогодні упали ринки в Гонконзі, учора це трапилося в США. Китай, найбільший кредитор штатів, їх критикує, а це ще більше обвалює показники. Фінансова лихоманка не причина, а наслідок економічних проблем, роз'яснюють експерти. Вона ніби термометр, є індикатором уповільнення розвитку світової економіки після кризи 2008. Відтак, кажуть, вважати це початком нової кризи не варто. Те, що відбувається сьогодні, йде за іншим сценарієм, ніж у 2008-му. Тому є невеликий шанс, що ринкам все-таки вдасться викрутитися. Навіть якщо цього не трапиться, у нас є резерви валюти, щоб врятувати ситуацію. Економісти чекають сьогоднішнього рішення Федеральної резервної системи США щодо рівня кредитних ставок. Якщо їх вирішать не підвищувати, американська економіка збереже шанс відновити втрачені темпи. Ситуація за океаном і в Європі за найгіршого розвитку. Витку подій може збити світові ціни на метал. І це вже буде удар по Україні, яка досі дуже залежить від експортного виторгу металургів. Водночас є і вигоди, бо можуть впасти ціни на нафту і газ, та навпаки зрости ціни на зерно. А Україна – одна з країн, яка і в минулому році, і в цьому році буде мати дуже хороший урожай, то Україна буде в такому унікальному положенні, коли ціни на зерно стають дуже високими, і в той же час зерна в Україні достатньо. Тому ми очікуємо суттєвий рост доходу від експорту зерна. І головне, експерти радять не здіймати паніку, а отже і створювати кризу власноруч. Якщо більшість кинуться знімати депозити та здавати або скуповувати валюту, криза настане неодмінно і без будь-якого впливу ззовні. Марія Васильєва, Галина Шомборовська, ТСН 1+1.